Отже, щодо цих погроз боком нападу Російської Федерації, що, мовляв, там щось Україна знову за їхніми версіями готує на ЗАЕС, то до чого нам тут готуватися? Якусь вони знову каверзу придумали, чи знову якісь обстріли будуть, чи що там може бути, на вашу думку? Знаєте, ну очікувати від москалів можна будь-що, як це вже показало майже півроку вторгнення, да? Після початку. Те, що сьогодні відбувається, це частина, скажімо так, тих закулісних перемовин, які веде Російська Федерація, ставлячи якісь свої умови. В дипломатії це називається, стиль таких перемовин називається brinkmanship. Тобто, якщо переводити, це гра на грані. Це коли одна із сторін перемовин ставить ситуацію в такі умови, які зашкодять і одній, і другій стороні, сподіваючись на те, що інша сторона поступиться в цих перемовинах. Тобто те, що відбувається навколо атомної електростанції, це якраз і є одна із складових таких перемовин в стилю brinkmanship. Тобто Росія погрожує щось зробити з атомною електростанцією, сподіваючись на те, що Україна або інші якісь сторони перемовин погодяться на їхні умови. Так, тут варто зазначити, що Антоніо Гутерріш наразі перебуває в Україні з візитом, і, зокрема, ситуація на Запорізькій атомні також на порядку денному цього візиту. Себто можна говорити про те, що якось зараз почали рухатися міжнародна спільнота і готувати якусь делегацію, яка могла б приїхати теоретично на Запорізьку атомну і якось сприяти тому, щоб російські військові звідти пішли. І наразі ворог намагається от у такий ганебний спосіб просто зірвати такі плани? Можливо, і так. На мою думку, більше Росія сьогодні намагається затягнути процес, тому що сьогодні на фронті вони силою не можуть швидко зробити і досягнути тих цілей, які вони собі поставили. Тому вони затягують цей процес, затягують нас, підводячи до все ж таки дипломатичних перемовин. І зараз намагаються виторгувати найбільш вигідну і кращу позицію для себе на майбутньому якомусь майданчику для перемовин. Це моя думка особиста. Тобто, скоріш за все, вони готують сьогодні для себе найвигіднішу позицію, набирають якомога більше тузів у себе в колоді, для того, щоб цим шантажом, в тому числі навколо Запорізької атомної станції, намагатися вибити для себе найкращі умови. Вони затягують цей процес для того, щоб мобілізувати як можна більше людей, підготуватись, тому що вони сьогодні не можуть досягнути тих цілей. І навіть більше того, сьогодні стоїть під загрозою, чи можуть вони утримати ті території, які окупували з 24 лютого. До речі, чи може от у цій ситуації для рашистів Запорізька атомна стати таким останнім аргументом у регіоні? Тобто, ну, фактично тримають співробітників і сам атомний об'єкт у заручниках, і в разі невдач на фронті якісь провокації там робити, чи, не дай Боже, взагалі аварію? Так, я майже впевнений в тому, що це один з головних козирів, які вони сьогодні використовують, тому що дійсно ситуація, яка може трапитись на атомній електростанції, будь-яка аварія або порушення охолодження реактора, або самого порушення реактора, призведе до дуже катастрофічних наслідків. Тому, звісно, вони саме це намагаються зробити. Сьогодні я вважаю, що буде навряд чи вони будуть сьогодні робити це, щоб там призвело до якоїсь аварії, але, скоріш за все, вони будуть використовувати це для того, щоб тиснути на нас, тиснути на ООН, тиснути на МАГАТЕ, тиснути на всіх, для того, щоб більше уваги привернути до себе і змусити усіх вмовляти їх. Саме вмовляти, з такої позиції. Ну так, ну тут про дипломатію вже не йдеться. Ну так, мабуть, дурних нема все ж таки себе під ризик ставити. Хоча після того, як у Рудому лісі вони окопирили, я взагалі не знаю, що від цих людей можна чекати. Ну так, загалом, якщо говорити про ситуацію на півдні, в тому числі, то після тієї бавовни, яка в Криму вродила, бачимо, що у них там іще погіршилися їхні позиції. Зокрема, змушені вони переміщувати свій авіапарк, літаки та гелікоптери у глиб Криму та на аеродроми Російської Федерації. Така активність
активність відзначена якраз після тієї серії вибухів, яка сталася на об'єктах військової інфраструктури на території тимчасово окупованого півострова Криму, у тому числі на територію аеродромів біля міста Саки, який стався 9 серпня, та у Гвардійському, який був 16 серпня, повідомляє про це Головне управління розвідки. Отже, за даними відомства, росіяни вже передислокували не менше ніж 24 літаки та 14 вертольотів. Під час перельоту одного з літаків Міг-31 на борту сталася пожежа, ймовірно, спалахнула головна силова установка та навігаційне обладнання. От такий же з доброї волі навіть під час цього переміщення один з винищувачів російських виявив. Загалом, що може нам на перспективу дати оце те, що росіяни, рашисти свій авіапарк від гріха подалі забирають з нашого Криму українського? Ви знаєте, для ефективних військових дій одна із самих основних складових – це логістика. Таким чином Збройні сили України порушили їх логістичні шляхи. І ця складова ланка в них порушена, і через це активність бойових дій в них спадає. Це ускладнює підвоз боєприпасів, підвоз продовольства, підвоз особового складу. Вони змушені сьогодні робити маленькі склади з боєприпасами і розкидувати їх в різних місцях. Це теж дуже незручно і затягує час. Тому сьогодні ми вже бачимо за останні 3 неділі, коли почали активно працювати установки «Хаймарс», застосовуватись ефективно дуже. І я наголошую на тому, що не жодна з них сьогодні не знешкоджена, як вони заявляють. Вони всі цілі і працюють ефективно. Та, взагалі, сьогодні... так, вибачте, я вас переб'ю, просто я хочу додати, Олексій Резніков, зокрема, простував цей фейк, там просто якийсь бред такий був, що з Калаша 12 хаймарсів знищили. Ну там просто якісь неймовірні просто пропагандистські були виступи на цю тему. Так, да, дивіться, і через те, що от три за останні, так звісно, вони, Вони не розуміють взагалі, що таке «Хаймарс», здається. Чому дивуватись тупості москалів? Оце, мабуть, одне з небагатьох, що не, знаєте, постійно дивує. Схід сонця і тупість москалів. Тобто, от сьогодні, чи за 3 неділі, ми бачимо вже, наскільки вони, їхня активність спала, і далі буде ще цікавіше. У мене є багато друзів, які працюють в деяких структурах, і, звісно, вони не можуть розказати деталі, але мене запевняють, тому що я, звісно, рядовий боєць, тому вони мене запевняють, що далі буде дуже багато цікавих сюрпризів, і те, що вони переміщують сьогодні свої літаки, авіацію там і техніку в глиб Криму, їм це не допоможе. Отже, віримо в ЗСУ і чекаємо далі на дуже гарні новини.